У Луцьку триває фестиваль анімації «Задзеркалля». У його програмі пізнавальні лекції, майстер-класи для дітей і дорослих, покази мультфільмів. Громадська організація «Імаго», вона ж анімаційна студія, спільно з Держкіно та Департаментом культури Луцької міської ради організовує цей фестиваль анімації «Задзеркалля», і ми спеціалізуємося на виготовленні анімації. Ну, типу, займаємося майстер-класами, презентаціями, показами. У ролі мультиплікаторів себе могли випробувати діти, які завітали на фестиваль. Зазвичай діти самі фантазують, що в них буде відбуватися в кадрі. Сьогодні ми пропонуємо історії, які вони повинні будуть якось нам анімувати, скажімо так. Діти виготовлять своїх власних героїв, продумують, як вони мають рухатись, як вони повинні передати настрій, те, що відбувається. «Задзеркалля» – це не тільки пропагування анімаційного мистецтва, а й знайомство з процесом створення мультфільмів. До участі у фестивалі організатори запрошують кращих українських аніматорів, художників, продюсерів і акторів дубляжу. Фестиваль відбувається вже втретє.